Пілотний випуск сьогодні. І з нами не якийсь Васько, но сміливий хлопець. Я Олег Ляшко. Якщо він буде дивитися, а ти у кутку. Ти хочеш побитися? Викликайте швидку. І вижене тебе із нього. У нього ж аргументи. Це режимний об'єкт, показуй документи. Але якщо Олег кентах, а у тебе лажа, він прийде і зарішає. Нахрен з пляжа. Ти садив 2 дні картоплю, і зараз як дикун. Сеня, для чого ти її сажав? Ти старий пердун. Попали прямо в очі. Воду, воду дай. А чим то вам попали? Це йод, знімай. Вставайте замість корови. Так вас ж око болить, як так? Підіть додому жінці своїй, скажи, що я мудак. Коли ви востаннє нюхали? Ну і що, як молоток? Ну, молоток не молоток. Ніколи! І хто не дочекався тут розумних фраз, просто я покажу отось це. Ще раз.